На Черкащині триває реалізація двох масштабних проєктів, спрямованих на місцевий розвиток. Це спільний проєкт Європейського Союзу та проєкт розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та проєкт створення регіонального навчально-практичного центру розвитку багатофункціональних кооперативів на Черкащині, який фінансується Європейським Союзом у межах програми ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Нині проходить процес реєстрації 23 кооперативів з розвитку кролівництва та сушіння фруктів. Сьогодні в нас в області впроваджується цей грант по створенню сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. По суті, він стартував із січня місяця 2015 року. Він розрахований на 2,5 роки. В рамках цього проєкту необхідно створити не менше як 50 кооперативів і десь забезпечити роботою не менше як 1000 чоловік. Так? Оце основна мета. Це проєкт, який дає можливість, скажімо, знижити безробітність на селі, дає можливість, скажімо, отримати матеріальні ресурси і далі впроваджувати їх в життя. Для того, щоб створити кооператив, люди бажаючі повинні пройти відповідне навчання, повинні створити бізнес-плани, повинні зібрати свої ініціативні групи. І ця робота вона тривала на протязі цілого року минулого року. Сьогодні ми вже переходимо до більш практичної частини. Напрямки у нас такі, значить, сушіння фруктів. Ми створили вже ці кооперативи, передали сушки, де люди сьогодні там уже займаються цим питанням, так? Садівництво. Садівництво там ягідництво швидше за все, тому що це ми осінню будемо давати кущі малини, смородини, щоб люди могли, скажімо, створювати такі кооперативи, так? І кролівництво. Так, на Лисянщині у селі Рубаний міст одне з підприємств виготовляє клітки для утримання кролів. Днями в рамках проєкту їх передали новоствореним мініфермам. Тільки прийшов цей тендер в Україну, я перший взнав за його, тому що вже були предложення на нашій обласний оцей центр про те, щоб ми участвували там. Я перший подав на тендер документи. Тобто перші документи статутні вже були в адміністрації. Вся комісія була не створена. Але враховуючи умови тендеру, ми бачили в інтернеті, ми бачили того. І ми вже кролівництвом займалися, це вже давно. І треба було зробити таку клітку, яка б дозволила людині чим менше своїх ручних затрат і більше виходу. Тому що ця клітка, якщо правильно підійти до неї, вона дає 5,5 кролів, яка люба друга дає 2-3. І по економіці ми підраховували, що 80-90 тисяч в рік можуть принести прибутку чистого. І я зразу і знайшов конструктора. Я поїхав туди, це Мукачево в Закарпатті, зустрівся з ним. Він сказав, що якщо я не куплю його патент, він ні не покаже, не розкаже, навіть не показував, щоб фотографію зробив. І я його купив патент, там потренувався трохи, потім вони приїхали, три особи сюди, і організували навчання наших робочих. І вони 2,5 неділі навчили покати самостійно, почали виготовляти цю клітку. І при цьому продали з нами документацію. І я вже знав, що ми вміємо, ми знаємо, ми хочемо, ми почали швидко їх готувати. І пішли вже на тендер, знаючи те, що нам вже можуть замовляти, і вже замовляють клітки зовсім другі. Та найбільше, каже господар, отримує задоволення від того, що люди на селі таки при роботі. Саме більше задоволення те, що люди на роботі. В селі я маю 1200 гектарів землі, маю серйозну ферму свинячу, тут ми побудували. Теж там під європейською програмою, ми самі будували сином. Але що всіх людей, які були без роботи, особливо мужчин, ми зайняли на роботу, вони готовлять. Там другий раз була до 50 осіб працює, всі зайняті на роботі. А те, що я прибутку там на їх не маю, це нічого страшного. Головне, що люди допомагають мені в других питаннях, люди допомагають в тому, що дали мені в оренду землі, на які я заробляю кошти.
І сьогодні приємно те, що в нас виходить. У нас по програмі більше 360 кліток. Ми наладили таку працю, що ми сутки виготовляємо дві. І те, що ви бачите, це ще не все. Навіть тут на території, ото ззаді ангар, він повністю забитий клітками. Бачите, машина загружена. Ми ж в Черкасах будуємо навчальний центр і возимо там станови. Там 60 кліток, вже 30 встановили, ще 30 встановимо. Там дуже красиво відбудована площадка, дуже хорошо. І ми, наша проблема, де їх дівати вже тут, на цьому місці, тому що жнива пішли, є міста, де ми під зерно. Миші, це у нас вже десь 200 є, ще 160 в цьому році ми дуже зробили. Роботи у селі мало, запевняють члени кооперативів. Тому запровадження цього проєкту – одна з найкращих альтернатив, яка покращить соціально-економічну ситуацію у сільській місцевості. Ми всі люди з села, і всі багато, мої члени особистого кооперативу, виросли в селі, з дитинства знають, що таке кроліководство, знають цю проблему, знають, що зараз йде, що кроліководство занепад в Україні пішов, тому ми вирішили, у нас фахівці, я особисто за фахом ветеринарний лікар, знаємо про проблеми хвороб кролів. Тобто хочеться, чому взяли цей проєкт, тому що треба відродити село, і це будуть, наші сім'ї будуть мати робочі місця, будуть робочі місця мати наші родичі в перспективі. Тому будемо створювати ще багато кооперативів, які іменно дійсно, спасибі проєкту, спасибі цим людям, і Євросоюзові, райдержадміністрації, і обладміністрації, які дійсно була проведена велика робота, і ми бачили, що робота робиться. Правда, навчання було таке дійсно, що для нас воно вчили, як правильно робити, створити бізнес, як на цьому заробляти гроші, що не тільки кролі, це для особистого господарства. А можна в перспективі, якщо буде не збутом, виходити, об'єднатися з нами кооперативами і проводити тобто, масштабне вирощення цих таких хутрових тварин, як в нас називається красивий кооператив «Гринівське хутро». Саме так. Але ж розуміємо так, зараз наш час, що багато людей дуже хворіє на інші хвороби. Сахарний діабет, зв'язаний з шлунково-кишковим трактом, люди хворіють, там дисбактеріози. Іменно кріз зараз, він чому стоїть на ринках України, в містах, на ринках, він стоїть зараз нормальна ціна – 150 гривень, 160 за 1 кілограм м'яса. Це прибутковість, в першу чергу. А чому хворіють? Ну, якщо правильно відноситися, робити профілактичні міри, робити правильні вакцинації, тієї самої герамічної цемії, від міксоматозу, тобто правильний тип годівлі, давати комбікорма, то це є рентабельний, нормальний бізнес, нормальний рентабельний бізнес. Основна мета проєкту, говорить Ігор Колодка, – зниження безробіття на селі. Та й взагалі кооперація сьогодні – особливо перспективна справа. Справа – це водночас вона і непроста, тому що специфіка вирощування кролів вона існує, і її треба добре вивчити, щоб був результат. І наша мета, ми відбирали ці ініціативні групи, щоб ці кооперативи працювали. Це вперше, скажімо, коли ми створюємо кооперативи і даємо матеріальні ресурси. До цього люди просто створювали за свої ініціативи. От сьогодні ми даємо таку можливість, скажімо, себе вже проявити із тим, що ми можемо щось дати. І от у нас в Черкасах створюється центр регіональний, там у нас буде вирощуватися молодняк кролів, який також буде передаватися на кооперативи, і для того, щоб люди могли вже спокійно працювати. Сьогодні є ініціативні групи, які займаються кролівництвом і тепер отримують клітки, будуть ставити своє поголів'я, щоб його далі розвивати. А десь на жовтень місяць ми зможемо давати вже своє поголів'я для того, щоб, як кажуть, наповнювати ці кооперативи. Господарство, скажімо, вони впроваджуються інтенсивні технології, не передбачають великої кількості робочих місць, так? Скажімо, якщо ми зможемо об'єднати зусилля товаровиробників, які працюють у себе на своїх ділянках, то, безумовно, це буде дуже добре, коли людина матиме збут своєї продукції, коли вона має щось вирощувати, як кажуть. І, до речі, якщо говорити про кролівництво, це дуже чудове дієтичне м'ясо. Скажімо так, що сьогодні воно абсолютно рентабельне, абсолютно цікаве. Сюди ми хочемо залучати також і молодь в такому ракурсі. І взагалі кооперацію розвивати таким чином, можна ж мати різні напрямки.
різні напрямки. Тому що ще далі ми хочемо, впроваджуючи цей проєкт, говорити і про, скажімо, збут цієї продукції, там, скажімо, і про те, щоб, скажімо, можна було їх реалізовувати там м'ясо відповідне, треба зробити, як кажуть, і бойні, холодилки і так далі, для того, щоб, скажімо, люди просто і доступно могли займатися цією, я вважаю, дуже цікавою і перспективною справою. Аби стати членом кооперативу, учасники ініціативних груп проходили навчання спершу в Лисенському районі, потім на базі Уманського університету. Для цього залучили найкращих фахівців області. Навчання проводилося і в нас у районі, будемо казати, ці поверхово, так? А тоді набирали ми групи, так, ініціативні, сформовували і в університеті Уманському проводили навчання, залучали фахівців до цієї справи, і там вони проводили навчання. І так ми створювали ці кооперативи. Будемо казати, сьогодні немало в нас у районі створено цих кооперативів і по ягодах, і по сушці, і по кроліках. То в нас більш-менш нормально. Окрім розвитку кролівництва, підтримують також і інші напрямки діяльності кооперативів. Зокрема, вирощування ягід, сушіння фруктів, виробництва і переробки молока. В першу чергу, це забезпеченість сільського населення хоч якоюсь роботою на даному етапі, тому що сільське населення сильно не забезпечене роботою. На господарствах в таких ситуаціях нинішніх інтенсивного виробництва мало забезпечені люди працею. А кооперативи дадуть можливість забезпечити, наприклад, в нашому районі десь в районі 20-25 чоловік роботою, як мінімум, в першу чергу. Наприклад, в нашому районі ми зараз розробляємо районну програму на створення молочного кооперативу. По горіхівництву і по ягідництву теж в нас є декілька бажаючих осіб, які хотіли б створити ягідничі кооперативи. А районна програма, зараз на даному етапі розробляємо районну програму на створення молочного кооперативу. Як піде, я вам ще сказати не можу, програма в стадії розробки, тільки область обіцяє допомогти, може десь Європа, Україна, поки розробляємо на районі.